Всім привіт! Вітаю вас у наступній частині мого тутору, а саме кити. Зараз за допомогою них я буду формувати свій арт. Трішечки подивимося, як виглядають кити, я покажу їх сітку і приступимо. Наразі на екрані ви спостерігаєте елемент спини. Тепер я підготував відділ грудної клітини, який призначений для вентиляції та охолодження тулуба нашого персонажа. Далі я використовую ту ж саму частину кита, яку використовував для голови, та застосовую її для грудної клітини. Я використовую той самий кіт, проте трохи зміню його, масштабуючи та обертаючи під іншим кутом. Хайджу дроти, щоб вони мені не заважали. Наступним кроком буде створення образу голови. Для цього я використовую одну з моїх деталей та розміщу її на голові. Потім, використовуючи клавішу Shift, я дублюю її і відзеркалюю. Після цього я виділяю лише голову та приховую все інше, щоб нічого не заважало мені ретельно оглянути результат моєї роботи. Я обертаю модель і уважно дивлюся на форму жвалів та їх вигляд на голові мого персонажа. Потім я працюю над створенням образу очей, що мають форму трикутників. І це нагадує соти. Ви можете експериментувати з різними формами і створити декілька варіантів. Далі переходимо до елементу підборіддя. І в цьому образі я б хотів внести трошки від єгипетської тематики, щоб він нагадував образ фараона. Переносимо цю деталь на голову та розміщуємо її. Ось таким чином, щоб вона була по центру. Наступним кроком є заповнення тулуба додатковими деталями, щоб створити більш повний образ. Додавання цієї деталі ще більш урізноманітнить наш образ, забезпечуючи йому масивніший вигляд за рахунок додаткових дротів та імітації ключиці. Далі ми додаємо додаткові елементи до нижньої частини тулуба, використовуючи ту ж саму деталь. Давайте розглянемо нашу модель з різних кутів, щоб визначити, як вона виглядає, та оцінити результат нашої роботи. Тепер ми формуємо верхню частину голови додатковими деталями, що нагадують нам роги, з огляду на те, що ми працюємо над образом демона. Я виділяю дві деталі та об'єдную їх у групу. Потім я копіюю цю групу, використовуючи режим Instance. У 3D Max Instance це як посилання на оригінал об'єкта замість створення копії. Це дозволяє зекономити ресурси комп'ютера. Якщо змінити один екземпляр, зміни автоматично відобразяться на всіх інших копіях. Таким чином я копіюю і цих два об'єкти. Я виділяю та приховую об'єкти, щоб підвищити швидкість відображення у моєму в'юпорті. Це допоможе мені краще сконцентруватися на процесі створення крил демона. Я виділяю елемент крила та копіюю його, також використовуючи інстанс. Потім я обертаю його та підганяю так, як мені потрібно для створення бажаного ефекту. Тепер я виділяю три елементи
групую їх та створюю копію з використанням Instance. Після цього віддзеркалюю їх. Знову я переглядаю мою модель з різних кутів, щоб оцінити, як виглядають крила в контексті всього образу. Тепер я переходжу в режим камери, роблю unhide усім елементам, щоб побачити свій образ в цілому, в завершеному вигляді. Іноді я вмикаю режим shaded, щоб краще розуміти форму, особливо для читання силуету персонажа, не відволікаючись на деталі. Для створення цього образу я використовував лише кілька елементів кітів, з яких зібрав весь цей арт. Ви також можете експериментувати зі своїми елементами, щоб створити свій унікальний образ.